是我。Мы собрались здесь для того, чтобы решить вопрос о благоустройстве наших пляжей. Хочу сказать о том, что уже несколько лет, как пляжи настолько загрязнены и никоим образом не подходят под того, чтобы тут плавать или купать детей, это просто для нас экологическая катастрофа. Часть людей для того, чтобы как бы себя показать, они против. Здесь собрались люди, это основная масса, которые жители, которые в первую очередь нуждаются в этом пляже, для того, чтобы все было сделано. Что будет сделано? Кроме всего, что будет намыт песок, кроме того, еще произойдет очистка этого пляжа. Кроме того, дело все в том, что тут есть подземные ключи, которые производят самоочищение водной поверхности. Они все заилены, и во время очистки эти ключи снова заработают. И мы сможем нормально плавать и отдыхать здесь с детьми. Здесь собрались люди, которые абсолютно заинтересованы только в том, чтобы нормально проводить время в летний период на даче. Поэтому мы просим все организации, которые поддерживают нас, поддержать их, поддержать наше стремление. И считаем, что это самый удобный и самый лучший способ для того, чтобы люди могли свободно проводить свой летний досуг. Я считаю так, что здесь собрались, кто против, надо людей узнать мнение людей, кто против, да. Но здесь собрались. Но нету здесь против. Здесь нет таких. Нет. Здесь собрались садоводы, чьи дачи находятся в непосредственной близости к этому пляжу. Раз в три года мы сюда за свой счет завозим песок. Я как бы со своего, наверное, от имени всех, хочу поблагодарить людей, которые смогли это пробить, потому что на самом деле срок работы пошел не маленький. Просто так сюда люди не приезжают с гидрономылами. И кто против этого, пускай тоже как-то аргументирует свои мнения. Мы здесь за то, чтобы здесь сделать нормальный пляж. Который был здесь все время. Да. И ключи, самое главное, да, ключи. Они, прямо здесь очень много ключей, но они реально заилились. Да, и помимо этого нужно еще сказать, что этим пляжем пользуются не только садоводы ближайшихся участков, но приходят очень много людей, которые и приезжают из Броварова, из городов и пользуются этим пляжем. Поэтому мы делаем общее дело и должно быть все. Пользуясь случаем, что здесь присутствует еще наш председатель, если есть возможность, вот у нас 4 дерева, все-таки поспособствовать, дать разрешение на то, чтобы мы можем своими силами это все дело организовать, срезать. Потому что осень, что чисти, не чисти, все равно будет и мул, и все то же самое. Листва падает, и опять начинает гумус. И тем более, что эти деревья несут все-таки уже, видите, состояние, аварийную опасность для детей, для всех людей, которые здесь приходят, проводят время. А можно я еще очень сильно попрошу, если есть такая возможность, пожалуйста, раньше, когда еще было только строительство этих дач, у нас пляж был продлен, вот считайте, на 2 дачи. Дальше. Сейчас у нас остался один пятачок, и когда тут, як то кажуть, сезон, липень-серпень, тут немає куди людям сісти, тому що все у нас тут заповнено. Тобто пляж користується великою популярністю. Якщо буде така можливість, врахуйте і зробіть нам, будь ласка, продовжіть пляж, як це було раніше, отак ось хоча б метрів на, я не знаю скільки, 50. Скажіть, будь ласка, відомо, за чий рахунок проводиться очистка дна? За рахунок бюджету обласної ради, Київської обласної ради. Є рішення Київської обласної ради цього скликання і про затвердження переліку природоохоронних заходів. І наш об'єкт в цьому переліку. І дуже їм велике спасибі голові Старікові і Майбоженко, що вони все-таки враховують наші побажання, наші біди. Бо тому що тут така вода вже вона санітарно не підходить для того, щоб там купати дітей. Тому, дякуючи обласній раді, на сесії обласної ради прийняли таке рішення, ми їм дуже вдячні, що дали нам можливість прочистити якусь кількість затоки. Це в нас сама велика затока, тут найвеликий масив. Тут йде озерний і південний, і частково лугові тут купаються. І дітей тут влітку, як гороху, тому що всі приїжджають відпочивати. Тому, якщо і надалі нам будуть трошки допомагати, ми прочистимо
ми прочистимо цей залив туди далі, бо там теж дуже багато і дітей, і населення. Ну, поки нас коштів вистачає, на тій стороні робимо прочистку і туди складуємо пісок, і на цій стороні теж прочистку за затоки. І пісок складуємо пісок, заодно виходить прекрасний пляж для людей і для дітей. Там ще ми будемо, я потім покажу, ми там будемо теж коштом садоводів спонсори. Хочуть капличку, 5 на 4 метри поставити капличку. Якщо буде бажання, ми вам покажемо. Там малесенький п'ятачок. Річ у тому, що у нас масив ізначально, коли був генплан трудовика, тут були запрограмовані і футбольне поле, і спортивні площадки на кожному масиві. У нас 6 масивів, і південний, і північний, і центральний, і озерний, і луговий. Були запрограмовані спортивні площадки, дитячі площадки. На даний час землі всі продані. У нас, вибачте, навіть немає на озерній, на зупинці місця, де поставити вбиральню, ну, туалет, скажімо так. Тому тут у нас кожний лопоточок землі, це ми використовуємо для того, щоб людям ще було де відпочити, де провести. Це ж наші легені. Тут Десна, і ще в нас є такий план, з'єднати ці затоки, так як вони були з'єднані, з Десною, починаючи від північного масиву і сюди через Южний. А Десна, їй же ціни нема, легенд скільки про неї, вона настільки цілюща і для дітей, і для дорослих. Діти купаються в такій грязі, посмотрите. Тому це все робиться для людей, тому що нам тут жити, тут живемо ми, наші діти, наші внуки. І я завжди в себе збори проводжу у льотчиків, я там председатель. 15 хвилин – це діти. І ми кожен раз говоримо про те, що це, я кажу, діти, це ваша земля. Тут ви живете і будуть ваші діти. А діти ось такі приходять у мене на збори перші, а потім уже садоводи. І в нас на північному масиві, там 5-та, 6-та і далі північні вулиці, у нас весь берег Десни прибраний, у нас немає кострів, шашлики не жарять на березі, вже не викликаємо пожежні машини. У нас там немає палаток, тому що раніше стояли палатки і, вибачте, і ну все, що результати проживання там відпочиваючих, зараз ні одної палатки, правда? Для цього два виїзди, у нас наряд поліції тут патрулює, два виїзди наряду поліції на берег, і палаток немає, цього літа немає, прошлий сезон теж не було палаток. Берег Десни чистий, а там малишня, діти, вони собі організували свій загін Десна, патруль Десна, вони себе називають, вони на велосипедах, вони зайняті все літо. Пожарів немає на березі, тому що всі костри вони обступлять і вже люди шашлики їсти не будуть. Вони збирають шашлики і йдуть до річки жарити, а не в траві і між лозами. Тому у нас пожежі припинились на березі Десни, чисті берега, палаток немає. І діти відпочивають. Зараз у нас в плані дитячі площадки, що за птичка? Бабочка. Дитячі площадки, ми зараз плануємо північний масив буде робити, ми вже почали. Дитячу площадку і спортивну на березі Десни. І всі можуть абсолютно, садові товариства зібратися, люди всі хочуть для своїх дітей знайти на літо відпочинок. Ми можемо з Дубичанським лісгоспом, є договір. Вони нам дозволяють в цій охоронній зоні будувати спортивні і дитячі площадки. Щоб бабушки сиділи там, читали книжечку, діти катались на качельках, старші грали в футбол чи баскетбол. Тому така можливість є, тільки як ми організуємось і можемо все з часом зробити. Я ж так розумію, у вас же берег Десни, а у нас єдиний пляж на цій стороні, куди приходять всі на залив. Для нема майже течення, де можуть діти спокійно купатися. Давайте запитаємо ще молоде покоління, що вони хочуть тут бачити. Ну, скажіть. Я прошу зробити гарний пляж. З чистою водою, без мулу, щоб був гарний пісок, можна було де було лягти, відпочити. Молодець. Щоб було приємно сюди коврик постелити і загорати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. Це дуже-дуже потрібно, потім, пожалуйста, зробіть все можливе. Доброго дня. Ми займаємося чисткою водойми в дачному посілку Трудовик. Намиваємо пляжі. У нас все відбувається законно. Всі дозвільні документи є. На підставі рішення облводхозу Київської області вони нас наняли і ми тут працюємо.
Скажіть, ось наша робота. Скажіть, будь ласка, хто оплачує ваші послуги? Бюджет, держава. За державні кошти, так? Да, все за державні кошти. Ось дозвольні документи всі на руках. Які саме? Покращення, ну це проєкт є, договір з облводхозом київським, генеральний договір, ліцензія на намив, так само є в нас і саме головне експертний звіт, в якому вказано, для чого воно все проводиться. Для покращення технічного та екологічного стану і благоустрою водойм з метою захисту від підтоплень та затоплення території громади села Рожни Броварського району. Замовник – управління водних ресурсів Києва і Київської області. Генеральний проєктувальник – приватне підприємство «Рось Водопроєкт». Все, тут вказані суми, на що воно йде, проєкт робочий з кресленнями, де вибираємо ґрунт, куди намиваємо його. Ніякі участки ми тут не намиваємо, ми намиваємо пляжі. Зрозуміло. Для людей. Скажіть, будь ласка, а є люди, які проти цього намиву, чи перешкоджають вам як вашій роботі? Тому що така інформація в нас є. Так, звичайно. На перші дні, коли ми тільки заїхали сюди, розстраювались, скручувались. Зразу прийшли незадоволені люди, я, правда, не знаю їхніх фамілій, і почали погрожувати, дьогати за руки, угрожати, ну, в прямому смислі слова угрожати. Представте, будь ласка. Макаревич Максим Степанович, оператор «Земснаряду». Добрий день. Ми тут живемо з першого дня, як на піску намивалися, робилися ці сади. Це вже 38 років. І поволі-поволі замулюється наш цей залив, поволі воно все старіє. І ми вже втратили надію, чесно кажучи, що колись у нас буде нормальний пляж і колись все тут буде упорядковано. Тим більше, що воно на очах буквально пропадає. І ми бачимо, що міліє десна, бо вони зв'язані. Для нас, ви знаєте, серед багатьох неприємних сюрпризів, які дарує нам щоденне життя, нарешті у нас з'явилася якась приємність. Ми дуже вдячні Ніні Миколаївні, дуже. Бо ми знаємо, яка це важка праця, що це добиватися серед нашої бюрократії, щось добитися, одержати кошти і нарешті почати упорядковані. От діти, тут скільки, бачите, дітей, за це ще великі діти, а в нас же маленькі. І ми ходили весь час далеко-далеко на Десну купатися, бо там все ж таки чистіше. Нарешті ми одержали те, що омріяне, про що ми думали стільки років. І що я думаю, що мене тут всі підтримують, тому що все це справді. Велике спасибі ще раз. Ще Ніні Миколаївні, велике спасибі, бо вона дуже велика трудівниця. Да. І вболіває за нас усіх. Так, да, вона дуже все ж таки багато зробила, і це і нервів коштує, і часу, і все. Словом, дякуємо тим, хто до цього причетний. Саме важливе у нас питання – це питання тарифів, високих тарифів. Грошей немає в людей, платіжоспособність зменшилась, а тарифи в нас ростуть. У нас в тариф входять всі втрати на масиві. Той тариф, що ми платимо в державу, що платимо, іде і вуличне освітлення. І робота скважин, і втрати в проводах, втрати в трансформаторах. І також іде, як пише НКРЄ, необліковане споживання електроенергії окремими садоводами, тобто мимо лічильників. Ця складова у нас дуже висока, 55 копійок в кіловаті. На даний час що ми робимо? За два роки ми загальними зусиллями лічильники винесли на видиму лінію обліку, тобто на зовнішню сторону будинку. Уже ця зменшується, повинна зменшитись набагато, на 55 копійок складова, необліковане споживання. Вже води видимі, споживати мимо лічильника буде важко. Друга дуже велика складова – це в нас втрати в електропроводах. Електропровода у нас поставлені, електропередачі ще в 1980-82 рік. Пересічне січення, потужність пропускна цих електропроводів у нас розраховувалась на пів кіловата на будиночок. Зараз споживаємо мінімум 4-5, а то й 10 кіловат. Провода ці, старі провода ще з малим пересічним, з малим січенням,
не можуть пропустити таку кількість потужності електроенергії. Вечором ці провода аж світяться. Тому великий опір. Втрати електроенергії колосальні. 20, 25, 27% йде втрати. Тому зараз дуже саме перше завдання – це поміняти лінії електропередач на ізольовані провода, так як зробили, першими зробили у нас на масиві, це меліоратор. З першої по п'яту центрально вони замінили своїм коштом. Це, звичайно, у нас коштів других немає, у нас тільки свої кошти. Своїм коштом садове товариство, всі дуже віднеслись до цього відповідально. Замінили провода на ізольовані. В них тепер 50 січення, по вулицям 35 мм йде. Значить, пропускна спроможність збільшена. В них тепер вони можуть працювати і вся електроапаратура, електрообладнання. Немає перепадів, немає таких 170-160 вольт, як іде по масиву. В них 220-230 іде по їхніх ділянках напруга, можуть даже вишивати хрестиком по вечорам. Тепер в них, що дуже важливо, ми ці лінії, я зробила проекти на всі абсолютно садові товариства, на всі вулиці, згрупували їх і такі проекти по заміні лінії електропередач. З прямою лінією від трансформаторів, у нас 10 трансформаторів, вони розпреділені по масиву і така можливість є. Тут зараз в меліораторі перша, п'ята центральна, у них і свій лічильник стоїть на трансформаторі, і свій автомат. Тому якщо у нас десь замикає електроенергія, замикає, відбиває трансформатор, люди без електрики, ця група людей, в них це садове товариство, вони з електрикою, тому що в них свій автомат. Свої дерева вирізали. У нас ще дуже велика проблема – дерева в проводах. Теж втрати і короткі замикання, перехльост проводів в вітряну погоду. Тому, звичайно, дуже зараз це дуже важне питання. Вони в себе вирізали всі проводочки, в них свій лічильник. І ми будемо на конференції піднімемо питання пониження тарифу саме для цього садового товариства. Тому що у них вже втрати в проводах, у них 2-3%, не 20-25%. Також замінені електропроводка на ізольовані у нас на 8-9 центральній, на 4-й южній, на 5-й южній. Люди стараються, зараз роблять проекти і інші садові товариства. Зараз роблять з 11 по 15 центральну. Люди зрозуміли, що потрібно жити нормально. Потрібно жити. Це у нас дуже важливе питання. Тепер, що у нас іще в планах, дуже важливо, у нас великий потік машин на масив. І шламбаум цей, що ручний, він не вирішує питання і напряжний. Ми, значить, в прошлому році тут фірма дивилась, ми можемо поставити шламбаум електронний на дві сторони, в'їзний-виїзний, в'їзд-виїзд, і з електронними чіпами. Це буде дуже зручно для водіїв. По-перше, буде реєстрація машин, які проходять тільки, проїжджають садоводи. Буде реєстрація. По-друге, це буде швидко. Це не буде такої затримки. Потім у нас, коли заїжджають гості, вони отримують чек, оплачують свій в'їзд, там 5 гривень, отримують чек і будуть заїжджати таким же образом, таким же чином, як заїжджають зараз. І записуються всі, хто гості, записуються номера машин у нас на прохідні. Тому це теж якийсь порядок. Потім у нас в ужасному стані, в жахливому стані дороги. Дороги, ямкові ремонти ми робимо кожен рік. Дуже погана дорога постелена ізначально з відсутністю майже асфальта. Це Озерні і Южні. Кожен рік ми там ремонтуємо. 20-30 тисяч вкладаємо в ямкові ремонти і дорога аварійна. Тому буду пропонувати на конференції приймати рішення проводити капітальний ремонт дороги, вона вже з 82-83 року цей асфальт лежить, кілометрами, 2-3 кілометри щорічно. І так ми зробимо, і це знов зробимо капітальний ремонт доріг, і це знов буде на 20 років у нас якась відносна гарантія з дорогами. Ну, планів іще багато різних. Саме основне, це, звичайно, я хочу почистити всі заліви, з'єднати наші затоки, з'єднати з Десною, щоб була проточна вода. Тому що тут відпочивають діти, дуже багато дітей, садоводи, і їм потрібно і пляжі, і вода. Сюди тільки їдуть із-за води. Тому що в полі, в ліс теж їдуть. Але у нас, нашому масиву ціни немає. Ми вокруг масиву вода. Якщо ми пустимо по затоках Деснянську воду, буде Венеція. Буде просто Венеція. І клімат, і вода, і пляжі, і місце для відпочинку. Будемо робити дитячі площадки кругом для дітей.
Літом тут дітей, як гороху на вулицях, привозять всіх, і внучат, і правнуків, і діток. От такі в нас плани, планів багато, звичайно, але ну, все залежить від того, які у нас внески, все упирається в кошти. Як тільки ми затверджуємо кошторис, на конференції буду пропонувати, які нам потрібні кошти наші цільовими внесками. Якщо приймемо ці цільові внески, будемо працювати далі. Дякую. Скажіть, будь ласка, а є підтримка у вас саме людей, садоводів, які тут проживають? Чи підтримують вони у ваших ідеях, у ваших, ну, в роботі, так? Втіленні, да, оцих всіх ваших ідей. Я коли прийшла в 2014 році сюди на роботу, прийшла, ну це вже мене з другого разу вибрали. Перший раз я не пішла, бо працювала, потім рішила, що потрібно працювати. Значить, до мене приходили люди, садоводи, і пропонували, я вам буду допомагати. І я писала список, просто в мене така велика книжка, писала, я буду допомагати. У нас таким чином Богдан Фущич випускає газету своїм коштом. 2,5 тисячі екземплярів випускає газету, я пишу, він поправляє, випускає. Станіслав Дашко, він зробив сайт, він запитав, що потрібно, інформація. Він розробив сайт інформаційний для трудовика чисто, друкує нам банери. Потім дуже багато садоводів допомагають в різних, в електромережах, і в дорогах, і в організаційних питаннях. Дуже багато садоводів підтримують, бо це все робиться для садоводів. Адже це земля наша, ми тут живемо, тут живуть наші діти, внуки. Люди це розуміють, і вони для себе все роблять для себе. Тому протестантів у нас дуже мало, тільки ті протестанти, хто проблемний, кого я чимось ущемила. А чим ущемила? Або споживання окремих садоводів мимо необлікованої електроенергії. Пофамільно я не можу назвати? Ні, не потрібно. Не потрібно, бо це ж буде, да. Або відключення за борги там, або іще інші такі проблемні питання, але я ж кажу, лічильники, наскільки був протест з лічильниками, навіть самі великі протестанти зрозуміли, що це потрібно винести лічильники на видиму лінію обліку електроенергії з видимими вводами. І у нас уже майже всі лічильники одиниці не винесені, всі лічильники на вулиці. Тепер у нас уже з цього року почнеться відлік на пониження тарифу. Я думаю, що це нам, це ми єдине садове товариство в Броварському районі, що ми саме велике, і так швидко, я за 2 роки, що ми лічильники поставили на вулицю. Ну що далі за нами, у нас 2791 будинків, 1200 в Княжичах, в них ще не всі лічильники на вулиці, 712 в Ландиші, в них ще не всі лічильники з видимим водом. І інші садові товариства, навіть менші нас, вони ще, ми спрацювали дуже організовано. Це подяка велика садоводам, тому що тяжко, але добровільно виносили лічильники, тому що всі розуміють, що це наші тарифи, наші завишені страшно тарифи. Тому, звичайно, от підтримка, я думаю, що є підтримка, садоводи можуть сказати. Я бачу, люди підходять, можливо, ще хто хотів би висловити, які-то побажання. Знаєте, що мене дивує? Ніна Миколаївна, вона стільки напориста людина і дійсно береться за справу. По-перше, дійсно це, що вона сама по собі енергійна. От якась до неї довіра є, всі ми в неї віримо і все-таки ми на її стороні. І зробила вона, дивіться, берега укріпила, спонсорів сама шукає, спонсорів, берега від Десни закріплені. Тепер, значить, наші озера чистяться. Охорона у нас дійсно, бомжів немає, ніхто ніде не проживає, якось за цим слідкує. Всі наші башти водонапірні, почищені. На 30 років. Да, що стояли з самого початку, а зараз прекрасна чиста вода. Ми їй вдячні, що таких людей буває дуже дійсно мало і, ну, як від Бога. Я сам Бога веде. Тобто ви підтримуєте свого голову? Підтримую, всі її діяння підтримую, тому що це, ну, це просто рідкісно. Я бачу також і молодь підтримує. Ми патруль десяту все охраняємо, там дивимося, щоб не було ніде вогня, ніхто не палив, щоб не розгорілися костри, щоб палатки не ставили. І все, що дивимося, щоб все було в порядку.
Тобто ви патрульний десант, да? Десна? Десна. Добровільний. Ми їх багато, це зараз. Допомагаємо тут, щоб все було тут. Порядок повний. Так, щоб було. Молодці. Потрібно, щоб вам нові велосипеди купили. Та нормально. З логотипами трудовик і з назвою вашого десанту. Ну, патрулю. Гарна ідея, до речі. По-перше, дітки, вони все літо проживають на масиві, і вони слідкують за порядком. У нас тепер немає таких, у нас берег чистий, пожеж немає. У нас все, припинились пожежі, не горять берега. Вони не допускають там ні кострів, ні палаток, не допускають на берегах. Тому дітям велика подяка, вони молодці. Ну це їх майбутнє, тут вони їм жити. Тут їм жити, від них залежить, в яких умовах вони будуть жити на цьому масиві. Можливо, ще хтось хоче висловити свою думку. Я хочу подякувати дійсно Ніні Миколаївні, бо, до речі, ми вже тут живемо десь більше 30 років, і дійсно останні 2 роки життя змінилося на краще. Це так, от мій тато, він вже тут з 83-го року. І, до речі, лише в цьому році ми насмілилися жити взимку тут. І чому? Тому що дійсно було світло, ніяких вимикань, дійсно ніяких бомжів, ніяких крадіжок, охорона, яка нас повністю задовольняє, скажімо так. Тобто життя змінилося на краще, і ми сподіваємося, що воно зміниться ще, бо у Ніни Миколаївни дуже великі плани, гарні, амбіційні, і ми готові підтримувати. Дякую. Може, ви скажете пару слів? Ви з самого початку, я так розумію, цього садового товариства? Я один із старожилів цього садового товариства, і на кінець-то ми от уже декілька років, десь років 2 чи 3, скільки? Ну, 2 роки, Миколаївна, 4, десь так. Вона тут працює, ми бачимо, що весь час якісь подвижки йдуть, виконуються якісь роботи. От зараз хорошо буде чистити берег в одному місці, в другому місці, нам не треба буде бігати аж до Десни. А тут ми десь близенько біля своїх будинків, от буде чистий, хороший пляж. І у нас якась є, з'явилася якась надія і якась впевненість в тому, що наш масив трудовик буде один, ну, хай не з кращих, але впевнено красивий і надійний. Маленькій діляночці, яку ми з трудом виділили під забудову каплички. Місць, звичайно, немає де збудувати. Завжди каплиці будували на горі, але в нас тут скупчено дуже всіх вільних, уже немає територій. Ця територія виділили ми рішенням ради під застройку каплички. Але це виділили вже після того, коли я прийшла в 2014 році головою трудовика, прийшли до мене, стали приходити садоводи і стали просити: будь ласка, давайте ми поставимо маленьку капличку у нас на масиві. У нас на масиві 2700 дворів. Приїжджає літом в кожен двір 3-4 людини. Населення багато. Це як гарних 3 села. Тому вирішили, навіть садоводи були згодні своїм коштом складатись на застройку каплички. Тут ми вибрали місце. Зробили хрест. Освятили цей хрест. Поставили. Зараз ми його зняли, тому що тут готуємо площадку під забудову каплички. Але каплицю будуть будувати спонсорським коштом. Проявили ініціативу садоводи, які на нашому масиві живуть, і згодні вони своїм коштом поставити невеличку капличку. Тут картинка є, ну, ми зробимо гарний банер, бо це дуже негарна картинка, якби поспіхом. І будемо будувати. Ми щороку ми святимо Пасху на масиві. Це з 14-го року, вже третій рік підряд, ми освячуємо на Пасху, приходять садоводи, святять свої святі кошики. Приходять з дітьми, приходять з колясочками, приходять бабусі з табуреточками, сидять і чекають батюшку. Тому що сюди привозять і стариків, і малих привозять на літо, і далеко їм їхати, чи в Рожни, чи в Літки. Їхати, посвятити Пасочку для них неможливо. Тут одна бабуся сказала, що вже вона більше як 20 років була в церкві, бо її привозять сюди, тут з інвалідним колясочкою вивезли, і вона перший раз посвятила за стільки років Пасочку. Дуже добре. Тому ми завжди святим Пасху від КП і аж до Десни. Там у нас магістральна центральна вулиця.
А тепер у нас буде можливість, як поставимо тут капличку, освятимо її, тут облагородимо берег, і буде у нас можливість тут біля каплиці посвятити Пасхи. І потім буває в людей така потреба іноді зайти свою для заспокоєння чи для вирішення якихось питань. Потрібно іноді, напевно, зайти, перехреститись чи поставити свічку за здоров'я. Ми не можемо цю традицію споконвічну в людей відібрати чи заборонити. Хто є таке бажання, є така потреба в людини. Потрібно, щоб в неї було місце, де вона може поставити свічку за здоров'я своїх близьких чи взагалі за якісь справи. Тому тільки ради цього ми рішили тут ставити каплицю, тим більше, що вона йде не коштом садоводів, а спонсорськими коштами. Я думаю, що всі будуть не проти того, щоб тут поставили капличку. Люди завжди зможуть зайти, помолитися, пасочку собі посвятити на будь-який праздник. Не треба кудись далеко їхати йти. Якщо громада хоче, то чому б ні? Збирає на це кошти, мабуть. Спонсорські кошти. Спонсорські, якщо, тим більше, якщо спонсорські. Дякую. Я не проти. Хотілося б ще, знаєте, що сказати? От є така частка, група навіть людей, які листівки такі провокаційні, якісь висасують якісь факти, непонятні звідки взяті. Таку, ну, Абсурд такий, наклепи, абсурд. І мені хочеться вам сказати, якщо ви щось маєте, якісь докажіть доказову базу, якісь аргументи доведіть, а не ходіть, от у нас є таких два здоровенних чоловіка, Вадим один, другий Ігор. От вони мені нагадують якісь таких два бульдожика, яких, да, яких спустили, дали їм якусь таку наживку і ходіть, розповсюджуйте якусь ерунду. Звідки в людей гроші на ці листовки? Пропишіть, будь ласка, свої, що, якусь аргументацію, що ви хочете зробити на краще. Якщо людина взялася, знайшла спонсорів, взялася чистити озера, то за це і велика вдяка, дуже велика вдяка. І багато людей хоче її підтримати, молодь особливо хоче її підтримати. А люди бачать в цьому якісь такі факти, що вона хоче намити собі ресторан зробити, що вона хоче, да дякуємо їм, що вона намила капличку нам тут зробить, де може старенька бабуся піти, нікуди їй не треба йти. Це ж велике діло мати в себе тут на масиві якусь капличку, церквушечку маленьку, за це і вдяка. Так що хочу, якщо вони будуть слухати, хочу вам, хлопці, і вся оця ваша гвардія, щоб ви брали якісь факти, достовірні факти, а не просто взяли і написали. І ще хотіла вас спитати у цієї групи людей, чого ви так рветесь до власті? Ви ж там уже були. І люди вами не задоволені. Чого ви туди знов лізете? Не зрозуміло. Зрозуміло тільки одне. Хочете, щоб був бардак, як раніше був? Хочете ті кошти розкрадувати, як розкрадалися? Хочете, щоб все тут горіло, як у домі, то там десь плита згоріла електрична, то кондиціонер згорів, то витяжка згоріла, то холодильник. А зараз, слава Богу, можна жити. І взимку живеш спокійно, і влітку. Пишаєшся своїм масивом. Так що голові нашого трудовіка велика вдяка за її отаке стремління, знаєте, це... Ну, таких людей одиниці. І дай Боже, щоб у неї сил хватило, ми їй тільки в помощ, щоб вона боролася з оцим ще багато бардака. З оцими всіми всі негаразди були зроблені за її час керування. Дякую. Thank you.